Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 листопада. Сьогодні у випуску. Поїхали! Перевізники передумали страйкувати і пустили маршрутки. Полігон у Стецьківці. Законність робіт на колишньому сміттєзвалищі розглядає обласна влада і прокуратура. Від вишу до вишу у Сумах проходить акція студентського єднання. Черговий страйк зірваний. Попри інформування перевізників про те, що в четвер обласний центр вкотре залишать без коліс, машини на рейс вийшли. Тема підвищення тарифу на проїзд в маршрутках стала топовою і викликала неабиякий резонанс в Сумах. Що думають городяни з приводу страйків і обслуговування перевізників та чи згодні віддавати 3 гривні за проїзд, дізнавалась наша знімальна група. Я нормально добираюсь на роботу, вийшла сьогодні теж нормально. Ну, звісно, маршрутки повні їдуть, забиті. Третя маршрутка тільки мене взяла. Дуже возмущає. Конкретно не скажу. Ну, вони так задрали, що ніде тролейбусу стати. А то, що вони страйкують, як вам? Та хай страйкують, їхні. Хай страйкують. Ну, це ж не вони, а бандити страйкують. Наші бандити. Ну, звісно, не хотілося б, що по 3 гривні. Ну, вся надежда на тролейбус. Я живу недалеко, поэтому добираюсь или пешком, или на тролейбусе. Сегодня доехал на тролейбусе без особых трудностей и проблем. Оно как бы и людям выживать тяжело. И я не знаю, у меня на машину, например, столько денег идет. Я бы сам бы не знал, почем бы я возил бы, если бы я был бы там. А так, конечно, с такими зарплатами надо как-то до последнего держаться 2 гривны. Пешком живу недалеко. А маршрутки, вот маршрутчики страйки устраивают, как вы относитесь? Честно? Всем надо зарабатывать, но надо совесть иметь. Так и отношусь. Мне кажется, 2 гривен достаточно. Если нет, ну, может, у них какой-то бизнес-план должен быть. Хотя бы они должны какой-то вершок получить, конечно, не бесплатно работать. Но, мне кажется, должно 2 рублей хватать. Я думаю, 2 гривны вполне хватает, потому что, опять же, таки расстояние небольшое. Если даже брать Киев город, где проезд 3 гривны с одного конца в другой, ну, там город побольше. Конечно, когда приходится в срочном порядке решать дела, то это уже проблема, действительно, потому что ну, на такси непозволительно, ну и все-таки есть расстояние, которое действительно, ну, сумма все-таки город не такой маленький. Мы живем в демократической стране, и каждый может отстаивать свои интересы. Плохо только, что ездить не на чем, но надо решать эти вопросы. Как вы, может, сегодня на работу добирались? А мы пешком ходим. Ну, вообще-то, конечно, против, потому что подорожание, и так все дорожает. Зарплаты маленькие. Там, конечно, лучше, если будет дешевле. Так как у меня дети на добровольной живут, то, конечно, им добираться школа 9, это же ужасно. Во-первых, зарплаты какие у них, это раз. Во-вторых, всем надо платить на маршрутку. Это получается, что заработал, кто проездил. Пусть уже добавят те рубль 50, что они хотят, и пусть будет по 3,50 или по 4, но пусть не страйкуют. Вот и все. С молодости до преклонного возраста я только пешком хожу. И не признаю ни троллейбуса, ни маршруток, ничего. Кілька місяців не вщухає проблема навколо законсервованого 20 років тому сміттєвого полігону у Стецьківці. Цього разу її підняли на засіданні постійної комісії облради з питань розвитку місцевого самоврядування. Депутати, представники контролюючих органів, обласної влади та громадськості говорили про виконання робіт з рекультивації порушених земель колишнього полігону. Дозвіл на них надав екс-губернатор Володимир Шульга. Державна власність під контролем обладміністрації. Такий статус колишнього сміттєзвалища, де після 20 років простою розпорядженням голови обладміністрації Володимира Шульги були розпочаті роботи з рекультивації та санування. Селяни обурені, говорять, не було екологічної експертизи, а відтак роботи йдуть з порушенням та, головне, шкодять природі і здоров' ю людей. Тому і вийшла на відкриті слухання. Натомість обласна прокуратура запевняє, веде перевірку законності робіт. Питання тут лише в одному. Обласна державна адміністрація заключила договір, є проєктна кошторисна документація, яка зроблена фахівцями, які мають відповідні сертифікати, цю документацію ми бачили. Там є один момент, на який ми зазначили у своєму поданні,
що розділ проєкту, який називається «Вплив на навколишнє середовище», з точки зору департаменту не потребує екологічної експертизи з нашої точки зору. Тут ми розійшлися, і ми це прописали в своєму поданні. Ми вважаємо за доцільне провести таку екологічну експертизу одного розділу проєкту. Люди говорять, звалище не рекультивують, там видобувають металобрухт, чим шкодять навколишньому середовищу. Виводи були, що там екологічна вода, все грязне і все. Тепер виводи робити, ці друзі. Чи можна, звініть, санаторій створити там? Та що це тоді? Оце все гадость потече в Суми. І спомните ви мої слова. Про ситуацію на полігоні доповіли представники Головного управління Держземагентства, Санепідемслужби, управління капітального будівництва. Всі єдині в одному. На полігоні погіршення не зафіксовано. Проведення робіт жодним чином не впливає на екологічний стан середовища. Показники ґрунту, показники в атмосферному повітрі всіх цих ксенобіотиків відповідають вимогам санітарних норм, тобто не перевищують гранично допустимих рівнів. Ми маємо можливість стверджувати, покладаючись на результати лабораторних досліджень, що проведення робіт жодним чином негативно не впливає на навколишній природний стан. І всього, на всього. За словами керівника підприємства, що проводить роботи на полігоні, є графік та план, наданий сільській раді. Роботи триватимуть трохи більше, ніж півтора роки. Все контролює управління капітального будівництва. Селяни проти, і деякі депутати стають на їх бік та пропонують підняти питання про припинення робіт. Напругу знімає голова комісії. Після сьогоднішньої комісії, я думаю, я вестиму мову з керівниками облдержадміністрації, в тому числі по цілому ряду кадрових змін. І потім я на комісії озвучував і проситиму в обласній сесії теж підтримки. Тому що вести себе з громадою, як сліпий з глухим. Депутати взяли інформацію до відома, вирішили проаналізувати її, детальніше розібратися в ситуації за участі контролюючих органів і зацікавлених осіб. А ще обов'язково внести пункт про законність дозволу губернатором робіт на полігоні. І головне – винести це питання на наступну сесію облради, аби не залишити людей наодинці з проблемою. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Агропромисловий комплекс Сумщини продовжує нарощувати елеваторні потужності. У Сумському районі виходить на фінішну пряму будівництво сучасного елеватора, що здатен зберігати 120 тисяч тонн зернових. Елеватор у селі Низи Сумського району будували з нуля, розповідає керівник підприємства. Звели за рекордний строк – один рік. Нині в експлуатацію введена першу чергу потужностей, другу планують запустити наступного року. Стоїмость трудно сьогодні сказати, оприділити по стоїмості, ну, це свише 10 мільйонів доларів. Проєктом було предусмотрено будівництво зернового комплексу мощністю 120 тисяч тонн в год. Було прийнято рішення, так як зжати сроки, щоб успіти до уборочної кампанії, було прийнято рішення запустити перший очередь. Це 60 тисяч тонн. Тут працює 92 фахівця, більше половини з них – мешканці низів. Елеваторне господарство залучило 100 тисяч гривень у розвиток інфраструктури села, а також здійснило вартісну реконструкцію газопроводу та залізничного переїзду. Відремонтовано також дорогу до населеного пункту. Посадовці говорять, збільшення елеваторних потужностей – один з головних пріоритетів галузі, який обумовлений гарними врожаями. Вже відкрито елеватор у Білопільському районі, збудовано другу чергу у Роменському, збільшуються потужності у Краснопільському та Великописарівському районах. Ми розуміємо, що якщо ми в поточному році десь отримаємо 3,8 мільйона тонн зерна, це чисто зернових, плюс 400 тисяч тонн соняшника і плюс 100 тисяч тонн сої, понад 100 тисяч тонн сої, ми розуміємо, що це понад 4 мільйона. Рахуючи, що в хазяйствах, в господарствах, на місці, в містах склади не більше, ніж на мільйон тонн, необхідно мати як мінімум 3 мільйона тонн одночасного зберігання елеваторів. Окрім цього, зазначає Юрій Костюк, у Сумській області продовжується реконструкція овочесховищ і тваринницьких ферм. Працюємо з аграріями, працюємо з інвесторами. І на сьогоднішній день вже в 111 інвестиційних проєктів вкладено понад 650 мільйонів гривень. Це значна сума, особливо враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній склалась в країні, коли інвестори, скажімо так, дуже з опаскою відносяться до інвестування в українські об'єкти. За 9 місяців року агробізнес Сумщини вклав у розвиток інфраструктури територій, на яких працює, більше 16 мільйонів гривень. Також не стоїть осторонь проблем армії, допомагає продуктами та ремонтом військової техніки. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ.
У Сумах на Білопільському шляху сталася аварія за участі УАЗу та «Жигулів». Причина – чоловік не пропустив пані. Водій УАЗу виїжджав з другорядної дороги на Білопільський шлях. За попередніми даними, він не впевнився у відсутності інших транспортних засобів на дорозі, не надав переваги руссі автомобілю УАЗ, яким керувала 50-річна сумчанка, і продовжив свій маневр. Москвича пропустив, виїжджаю, залишаю свій поворот. Тільки мене як улупило, розвертає, і я на бордюр вилетів. А того автомобіля, який ви їхав, ви не бачили, так? Не бачив, ні, одна маршрутка тільки ось тут була. Сталося зіткнення, в якому пасажир автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження і була доставлена до лікарні. За матеріалами прес-служби ДАІ у Сумській області, ITV. Власноруч виготовлені сувеніри та обереги подарували вихованці Сумської школи номер 4 бійцям міліцейського спецпідрозділу Суми, що несли службу на Донбасі і незабаром знову повертаються в зону АТО. Це не перший візит бійців до школи і зустрічають правоохоронців як давніх друзів. Учні вирішили створити в школі музей АТО, тому попросили вояків допомогти з експонатами. Міліціонери у свою чергу теж зробили замовлення. Ось на сьогодні були зроблені ось такі кукли-мотанки-ангелятка, які моляться в молитві. І ось такі, це вже по заказу наших воїнів, тому що вони сказали от з інших областей. Їм подарували, їм дуже хотілося мати ось таку символіку, тож ми їм зробили. Ці заходи проводяться з ініціативи самих дітей. Ну, а ми їм допомагаємо, так як на сьогодні дуже важливо виховувати в наших дітей патріотизм. Зустріч розпочалася з концерту, який підготували вихованці школи. Пісні та вірші від юних талантів глибоко вразили душі офіцерів та сержантів. За нашу правду і свободу, життя спокійно віддамо. У деяких дітей та викладачів теж сльози на кілочку, адже війна торкнулася їх родин. Воїни, вони до нас заходять уже як до себе додому. І ми дуже раді, що ми їх бачимо живими і бажаємо їм тільки перемоги, і бажаємо їм тільки здоров'я і повернутися до своїх родин. В нашій школі є також, є і батьки, які пішли, і рідні, близькі, це брати, які також на сьогодні ось воюють в зоні АТО. Вояки дякують за концерт та читають власні вірші, занотовані у хвилини спокою між бойовими чергуваннями. Ми через пару днів виїжджаємо вже в командировку, очевидно. Ваши рисунки мы сохраним. По приезду мы обязательно с вами встретимся. Ну и поможем вам немножко в создании вашего музея, как мы и обещали. Наприкінці зустрічі учні вручають своїм героям обереги та сувеніри, зроблені власноруч, з надією, що ці талісмани врятують від біди. Я бажаю нашим захисникам щастя, миру, щоб вони повернулися живими. Бажаю їм здоров'я і мирного неба над головою. Я бажаю нашим захисникам, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, там, де їх жде своя сім'я. В час, коли було б мирне небо над головою, я раділа, але зараз я не можу. Я хочу сказати ще, хай наша Україна переможе, хай ті, хто померли, вони померли не дарма. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, ITV. Від вишу до вишу. Акція студентського єднання проходить у Сумах. Протягом кількох днів представники студентського самоврядування ходитимуть один до одного в гості, аби привітати зі святом. Кожен із закладів демонструватиме свою родзинку – Доснау. На одну із таких зустрічей до Дня студента завітала і наша знімальна група. Від педагогічного Доснау! З Днем студента! Гарного вам фінансування, наснаги та творчості, активного студентського життя. Будьте завжди гарними та емоційними. В усаті та вухасті на сцені СНАУ майбутні педагоги дають рібку. Ця казка, говорять, символізує єднання і командний дух. Зрештою, як і сама акція. Її учасниками є студенти з усіх вищих навчальних закладів міста. І хоча вищі різні, інтереси у них спільні.
Взагалі, це дуже класна ідея, це те, що єднає всі вузи. Єдине, ми цим самим показуємо, що ми дружні, що ми креативні, що ми перспективні. Ми вже протязі декількох днів відвідуємо інші навчальні вищі заклади. Сьогодні от приїхали до нас вітати. 8 факультетів, 25 спеціальностей та майже 15 тисяч студентів, частина з яких щороку проходить практику за кордоном. Усе це СНАУ. В рамках акції «Від вишу до вишу» студенти різних закладів мають унікальну нагоду дізнатися більше про потенціал та можливості одне одного. Кожен навчальний заклад розповідає про свої досягнення, які є у студентів. Наші студенти, зрозуміло, не стоять осторонь, вони підготувалися. Сьогодні вони показують університет своїм колегам, вони вже показали факультети, показали музей. І що важливо, це те, що це дозволяє більше познайомитися студентам різних вузів, знайти спільні інтересні теми. Першими враженнями про СНАУ діляться майбутні педагоги. Аграрний виш їм запам'ятається своєю площею, зеленими садами та неймовірною дружелюбністю. Хочу подякувати СНАУ за гарну зустріч, за гарно проведений час та яскраві емоції, що вони нам подарували. Особливо нас вразила чудова атмосфера та студенти, які нас зустрічали. Нам дозволили записатися у журналі, і ми залишили про себе таку невеличку згадку. Її залишили по собі і СНАУ. У цій заліковці вже є один запис, і це назва вашого вузу. В цьому році ми його оцінили спільно зі всіма студентами Сумської області. І ви отримали оцінку 100 балів. Кульмінацією зустрічі став концерт, в якому студенти мали нагоду проявити себе творчо. До слова, така акція в області проходить уперше. Ініціатива, сподіваються організатори, обов'язково переросте у добру традицію. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.